Українців евакуюють з Китаю наступного тижня, 18 лютого. Про це у ефірі одного з телеканалів повідомила міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Вона зазначила, що з нашими громадянами в Ухані комунікують консули. Зокрема, за авіаборт і доправлення відповідає Мінінфраструктури. За виділення коштів – оперативний штаб в уряді. Перед тим, як випустити українців з Піднебесної, їх оглянуть тамтешні лікарі. Після повернення до Києва евакуйованих ізолюють щонайменше на 14 днів. Попередньо відомо, що вивезти з КНР мають півсотні людей.